наших життів. Як над містом вечоровим гаснуть зорі, ми на варті спокійних снів. Спокійних снів. Наша мета – це безпека людей, це щасливе життя, щорік від року не минає. І наша справа жива, бо є сотні ідей, бо є віра нова, яку з небес благословляє. Флоріан, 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 яку з небес благословляє. Технології новітні, успіх, сила. Ми пліч-о-пліч у роботі, в справі одні. І діла проти пожежні наші.